першу чергу сьогодні ми хочемо підняти питання продовження політичних репресій, які відбуваються в першу чергу на національному рівні, передати звернення від громадських організацій патріотичних, які пройшли Майдан, хлопці яких були в добровольчих батальйонах, і дівчата, зокрема, з Волинської області. І наші побратими сьогодні знаходяться в СІЗО, без вироків, сидять просто і чекають, що все ж таки їм придумають і які справи їм інкримінують. Друге питання, яке ми сьогодні піднімемо, з конкретними фактами, які ми знаємо, про те, що за око замилювання по патрульній поліції, де хлопці, зокрема наші майданівці, побратими пройшли конкурс, і зараз у Кривичах проходять навчання. По-іншому, всі структурні підрозділи, не тільки у Волині, але й у багатьох інших областях, насправді не змінюються. Сьогодні хочемо поспілкуватися, добре, що сам вийшов, начальник виконуючого обов'язки, начальника управління оновленої так званої поліції. Призначення знову, продовження терміну призначення тільки на новій посаді в поліції Терещуку, який тут очолював захист управління МВС. Ми прекрасно знаємо і передаємо від нашої громадськості йому привіт. Відповідно, звернення підписує від громадських політичних організацій. І сьогодні вам передаємо, що ви передали вашому шефу Аваку. По громадській раді. Це є створений орган, який має відповідну кількість членів, де є керівник. І всі питання по заміні членів громадської ради, про переміщення, вирішується цим же органом. Я впливу на громадську раду не маю. Інше питання. Якщо ви всі читали закон про поліцію новий, значить в ньому передбачено створення поліцейських комісій і створення атестаційної комісії. Значить, по поліцейських комісіях кожен має право. Туди входить поліцейська комісія, нас буде налічити 5 чоловік, значить, і 2 представника з громадськості. Значить, є в кожного можливість подати свою кандидатуру в обласну раду, де буде прийматися рішення голосуванням про створення такої поліцейської комісії. Що стосується атестаційної комісії, вона буде безперечно оновлена і створена нова атестаційна комісія вже в новому органі, в поліцейському нашому управлінні. Всіх бажаючих членів громадських організацій подати свої кандидатури для того, щоб ми її обговорили і створили відповідну нову атестаційну комісію, відповідну громадську раду. На даний час всі працівники, які перебувають на посадах, вони є тимчасово перебувають на посадах, вони не отримують на даний час ні посвідчень поліцейського, ні жетонів, ні форменного одягу. Тільки після проходження відповідного тестування, атестації в місті Києві, вони будуть мати право пройти в нову поліцію, відповідно отримувати новий жетон і нове посвідчення.